B-boy. Proud to present. Сьогодні я познайомилась з одним хлопцем. Так, то я. І вирішила відразу перевірити його номер в додатку Get Contact. Для чого тобі перевіряти мій номер, якщо ми тільки познайомились? Він сказав мені, що в нього немає дівчини. Ні, немає, але й той познайомився з тобою. А в додатку його номер удвох записаний як коханий, утрьох мій чоловік. Це неправда, блін. Так це ж неправда. Справжнісінький брехун. Ось і я запишу його як дівчатка, не обманюйтесь, великий брехун. Я не брехун і не великий. Який сенс? Ну, окей. Обов'язково завантажити цей додаток. А якщо серйозно, то не завантажуйте цей додаток. Бо це повна